обійдіть хоч увесь світ, а не знайдете більше ніде іншого народу, що так високо цінував би красу, шукав би її в довкіллі, дбайливо доглядаючи землю, заквічуючи її дивовижними квітами, оздоблюючи свій одяг, житло. Село на нашій Україні не наче писанка село, зазначав Шевченко. І люди населяли цю землю, красиві, дбайливі, співочі. У вільний час вони створювали цю красу, як тільки могли. Та найкраще їм вдалося реалізувати потяг до прекрасного у вишиванці. Сорочки, сукні, фартухи, рушники. І кожна річ неповторна, дивовижна, чаруюча. І в кожній така сила думки про рідних і така вправність, що сягнули наші вишиванки символу оберегів. Недарма ці відтвори називають генетичним кодом нації. Науковці віднайшли скіфські прикраси, на яких зображені чоловічки в сорочках, оздоблених вишиваним візерунком. Чи не від тих часів кладеться ниточка то хрестиком, то гладдю, єднаючи минуле і сучасне, прокладаючи стіпки в майбутнє. А українська вишиванка – диво, у ній народу кот його душі. І кожному в ній зручно та красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши. І гордо й дивні по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, та рідного свого не забувай. З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала чорну та червону нитку клала. Вишивала дівчина, вишивала чорну та червону нитку клала. Ой, та чорна ниточка то страждання, а червона ниточка то кохання. Щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко клалась. Щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко клалась. Як піду я ввечері на гулянку, подарую милому вишиванку. Бери мій соколику пільне серця, будеш ти носить її коло серця. Бери мій соколику пільне серця, ти носить її коло серця. Здавна існує традиція обдаровування дітей вишиваним оберегом на щастя, на долю, на красу, здоров'я. Пам'ятаєте, малишкове? І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. Чи, Павличкове, як я малим збирався навесні піти у світ широкими шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. І таку магічну силу мали ці обереги, і так багато значили і для матусь, і для дітей. Існувала навіть традиція закодувати в вишиванці ім'я дитини, бодай лиха доля обходила стороною. Вишиванка краля, пишна, загадкова, означає кожна ниточка в ній слово. Перша вам розкаже про тепло долоні, що стелила рясно хрестики червоні. Нитка чорна, жалібно озветься, родів очі сльози, материнське серце. А зелена нитка, доленька стежина, що проклала мати голкою дитині,
просто проголосить про лишність сонця, про життя багатство, про рясне колосся. Голуби моточок стиха прошепоче, про волошки в полі та кохані очі. Неважливий колір, а важливе слово. Вишито не хрестик, вишито розмову. І хоч створюють вишиванки з сивої давнини, проте свято вишиванки юне. Ідею акції «Всесвітній день вишиванки» у 2006 році запропонувала студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк. Який поєднував сучасні та національні стилі в одязі, був Іван Франко. У 1976 році відома письменниця Олена Пчілка видала свій альбом вишиванок. У 2008 році Джон Гальяна та Жан Поль. Це не просто виствір мистецтва, а й далекий голос предків, що сягнув сучасного. Говорять предки з нами з вишиванок, плетуть думок вибагливий серпанок і хрестиками виставлене поле, через роки до кожного говорять. Бабуся вишиванку вишивала, у Бога долі доброї благала і клала хрестики сині й червоні, бажаючи здоров'я, щастя доні. Хлопчині вишивала сорочину, вимолюючи світлу долю сину, і хай за роком рік як мить минає, шитво бабусі всіх оберігає. В нашій сім'ї є старовинна вишита ікона Миколая Чудотворця. Це справжня сімейна реліквія. Ікона Миколая Чудотворця диво вціліла під час Другої світової війни. Цей образ Миколая зберегла моя бабуся Наталя і цю ікону передала мені. Ікона передається з покоління в покоління. Коли ти виростеш, донечко, цю ікону я передам тобі. Це гушник моєї прабабусі. Він покашав ікону. І
залишився нам в спадок. Після її смерті він зберігався в нашій родині. Як пам'яток про пращурів і зв'язок поколінь. Мої бабусі дуже люблять вишивати. Цей рушник мені особливо подобається. Бабуся шила його на весілля моїх батьків. На щастя, моя прабабуся Ліза. 60 років тому назад. Ця річ дуже цінна для нашої родини. Як пам'ять про нашу бабусю. Я скажу про свою прабабушку Ніну. Вона дуже любила вишивати подушки і картини. Вона мені на пам'ять, вона вишила мені такі подушки і картини. Оцю подушку вона вишила в 2007 році, а оцю в 2006, оцю в 2001 році. Оцю вона вишила в місті Одеса в 2006 році. А ось цю велику подушку вона вийшла в 1989 році. А ось цю в 2005 році, в рік півника. А ось ця подушка моя найкраща. Вона мені дуже подобається, тому що якщо на неї лежати, то можна себе поставити в касті. Також вона вийшла, вона любила вишивати картини. Ось цю картину вийшла в 1888 році. А оцю картину вона вийшла в 1969 році. Я дуже пишаюсь своєю прабабусі. Оцей рушник вишивала моя бабуся для моєї мами на весілля. Оцей рушник – це наша сімейна реліквія. Ми будемо її передавати з покоління в покоління. І так на цей рушник ставали мої батьки на вінчання. Це великий портрет Тараса Григоровича Шевченка. Його створила моя прабабуся. Вона дуже полюбляла вишивати хрестиком. А це картина з двох козликів. Вони посварилися та впали в річку. Ще є багато вишивок, створених моєю прабабусею. Майже в кожній українській сім'ї зберігається така реліквія, як український рушник. І майже на всіх два однакові кольори – червоний і чорний. Червоний – то кольор калини, щастя, ясного сонечка. Чорний – це кольор землі нашої родючої, а інколи і смутку. Цьому рушникові дуже багато років. Його вишивала бабуся, моєї бабусі, Курило Лита Карпівна, яка народилася у 1895 році в селі Успенівка Запорізької області. Він висів у бабусі моєї бабусі на стіні. Дві війни пережив цей рушник. То колись в Україні не було такої дівчини, що не вміла ткати та вишивати. Рушник оздоблений білим мережем, теж ручної роботи. Рушники берегли, передавали як обриги з роду в рід. Їхні віддають за рідної хати. Рушник на стіні – давній звичай. Не було жодної селі на Україні без рушнику. Ось такий рушник висив у бабусі моєї бабусі. Хата без рушників, казали в народі, що родина без дітей. І цю реліквію я збережу та передам вже своїм дітям та внукам. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Два кольори. У мене полотні в душі.
Моя прабабуся Єрмакова, Тамара, відома вишивальниця. У нашому місті не раз приймала участь у міських виставках, зараз її немає з нами. Але вона залишала великий спадок, який має для нас велике значення. Моя мама продовжує її традицію і радує нас своїми шедеврами. Розкажіть мені, будь ласка, як ви вишивали рушники? Вишивала рушники вечорами, я сама рисувала, сама вишивала. Ніхто мене не вчив, я сама. Це і заповідь Тараса Шевченка. Та ці чудові картини вийшла моя бабуся Агафія, справжня майстриня. Станіслав Дергаль, учень 5-го класу Бердянської школи номер 16. Всі жінки мого роду вишивали, але неперевершеною майстринею вишивання була моя прабабуся Параска Роговик. У 70-х роках вийшла в світ книга Ірини Горбули «Народне мистецтво західних областей України», у якій автор аналізує вишивки регіонів. Вона зазначає, зокрема, що неперевершеним майстром вишивки початку ХХ століття була Параска Роговик із села Долини Тлумацького району. Бабуся славилася вишиванням кулейних узорів з кубками, гаптованими зірочками та низинкою, хрестиком, а також оздобленням сорочок. Її вишивки, що зберігаються у Львівському державному музеї українського мистецтва, дають багато варіантів ромбовидних мотивів, з яких кожний оригінально закомпонований і дуже виразний у колориті. В 1991 році письменник Василь Лесів у своїй книзі «Дощ і сонячні хмари» також описує про народну майстриню Параску Роговик. На жаль, мені ще не вдалося побачити прабабусині творіння, але незабаром я сподіваюся вирушити до прекрасного мальовничого краю, де жила моя прабабуся, села Долини Тлумацького району Івано-Франківської області, та відвідати Львівський державний музей українського мистецтва, де я зможу побачити душу свого роду, вишивки, творіння своєї прабабусі Параски Рогови. Добрий день, мене звати Денис. Я хочу познайомити з вас речами, яке вишила моя прабабуся Соловія Лідія Приліпєва. Зверніть увагу на цей рушник. На ньому вишита дівчина, що пряде, а також вислів «Пряди моя пряжа, пряди не лінися». По бокам вишиті ініціали імені прабабусі Лідії, а також дівочого прізвища «Ключка». А ось цей жучок – прикрашений вишивкою, яку теж зробила моя прабабуся. Вона вишивала не тільки рушники. Ось ця жіноча сорочка теж створена руками моєї прабабусі. Ще вона вишивала чудові картини. Ці речі ми зберігаємо як пам'ять про нашу прабабусю. Я її до себе прийму.
Свято вишиванки! Я учениця 4 А класу Дар'я Манойлова, а це моя сестричка Аня, учениця 7 А класу. 19 вік, раритетний рушник, хай фрагмент лише маємо та на це не зважаємо, бо майстринні дівчата подарують всім свято. Ви бачите фрагмент рушника 19 століття. Все має своє продовження. Колись цей рушник прикрашав оселю якоїсь бабуся. Зараз цей фрагмент рушника знаходиться в нашій родині. І ми обов'язково вишлімо такий рушничок. А чи знаєте ви, які вправні мисткині наші бабусі, матусі, сестрички? Що надихає їх? Безумовно, любов. Любов до свого захоплення, до рідних, яким ці прикраси вготовані. Адже вишивати – щастя притягати. Вишивати – значить дивувати. Мама вишила мені квітом і сорочку. Квіти гарні, вічняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мами нацвете в тому вишивані. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму, я свою матусю. Богдана Андрійчук, учениця 5 В класу БСШ номер 16. Я дуже люблю вишивати. Існує багато видів і технік вишивки. Одна із найпоширеніших в Україні – хрестик. Це моя перша спроба вишити хрестиком. В результаті в мене вийшла картина «Чарівна туфелька». А прикрасити туфельку я вирішила ще одним видом рукоділля – вишивка стрічками. Різнобарвні атласні стрічки створюють дивовижні композиції. Ми ніби відчуваємо аромат квітів, розсипаних на тканині. У кожної людини є своє захоплення. Хтось любить співати, хтось різьбити по дереву або ще щось. І для кожного це задоволення. Моє хобі – це вишивка. Звідки і чому воно в мене з'явилось, загадати досить складно. Мабуть, це виникає на підсвідомому рівні, коли захоплює сам процес і, звичайно, подобається кінцевий результат. В нашій родині зберігається дуже стара і, на жаль, дуже пошкоджена часом вишивка моєї прабабусі. Мені дуже шкода, що практично на моїх очах зникає цей витвір, до якого торкалися руки моєї родички. Торкалися з любов'ю і натхненням. Можливо, саме це спонукало, надихнуло мене через багато років відтворити рушник вже у сучасних традиціях. Занурюючись у захопливий процес вишивки, я відпочиваю від шаленого ритму життя, від побутових проблем, від емоційного навантаження, пов'язаного з роботою. Для мене це насамперед задоволення, яке заспокоює. А тематика моїх вишивок найрізноманітніша. Оскільки я за фахом музикант, то часто роблю вишивки на музичні теми. Дуже люблю вишивати пейзажі, натюрморти, різноманітні предмети інтер'єру. І найулюбленіше – це квіти. Не так часто звертаюсь до портретів. Але мені дуже приємно, що в мене була нагода зробити 2 портрети для Кабінету української літератури і подарувати своїй рідній школі, де навчалися майже всі члени нашої родини. Нитки та полотно – це моє самовираження, моє світобачення. І дуже приємно, коли цей світ комусь до душі. Thank you.
вишиванка для українського народу була символом патріотизму та відданості. Сорочку та рушник кожна дівчина вишивала. З покоління в покоління передавалося вміння вишивати. Мені та моїй сім'ї в спадок від бабусі, а їй від матері дістався оцей вишитий рушник. Наша родина також свято береже українські традиції. Усе навколо завмирає, коли вдягаю вишиванку, лиш серце радісно палає, мов промінь сонця на світанку. Коли вдягаю вишиванку, немов в любові признаюся, своїй країні ніжний палко вдягну і Господу молюся. За мир та спокій в Україні, щоб вишивані візерунки у долю кожної родини несли приємні подарунки. Полюбила. Це моя земля, поля, край дороги та поля. Яна Яковенко, вишиванка. Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку. У зеленим житті буду ворожити. Попрошу у неба солов'їний щебет. Попрошу у квітки чарівної нитки, тоненької шовкової нитки кольорової, полотном біленьким вишую рівненько, голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку, калину, маму і дитину. Вийся, вийся, голочко, вишиваю долочко. Візерунок ясно, буде доля красна. Сьогодні повертаємося до витоків, до джерел. Одягаємо національні строї і відчуваємо себе українцями. І дивуємо світ своїми вражаючими сорочками чи сукнями. Так що й голівудські зірки не цураються вдягнути авторську вишиванку. Не тільки у свята, а й будень. Отож, вишиванка – бренд найкращий. Не відмовимось ні за що. Вітаємо з Днем вишиванки! Ми учні 4-го А-класу. Орленко Марк і Орленко Мілана. Напевно, у більшості людей в гардеробі є вишиванка. А історія української вишиванки дуже давня та цікава. І сьогодні ми вам розповімо історію нашої родини. Ми одягнені у вишиванки, що привезла нам в подарунок подруга наших батьків. А цю сукню подарувала мені родина нашого друга на мій день народження. Таку вишивку дуже люблять наші бабусі. Ось ці рушники привезла з далекої поїздки наша бабуся Людмила. А в родині бабусі Надії взагалі зберіглася традиція вишивати. Її сестра Ольга Марківна – справжня майстриня. Весь її дім прикрашений чарівною вишивкою. Відомо, що вишита українська сорочка стала єднатись з європейським одягом. Наприклад, в нашій родині зберігаються дві вишиті сорочки. Вони були модні ще в радянських часах. І в наш час ми розуміємо,
що вишиванка – це справжній сучасний бренд. І це чудово! Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полі.